Доброго дня, шановні глядачі. На вас зараз чекає анонс-огляд програми Супермама. Те, що буде у наступній серії. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка основна риса Супермами? І невеличка ремарочка, в чому суть програми Супермама? Це чотири випуски підряд. Кожен випуск присвячений одній жінці, одній мамі. І всі чотири жінки змагаються за титул Супермами. Вони, як і в чотирьох весіллях, дають один одній бали за... Материнство, самореалізацію, хазяйновитість. І в останньому випуску якраз Карпачова додає свої 10 балів комусь, хто йому більше сподобався як мама, і перемагає в останньому випуску та що перемогла. У наступній серії ми побачимо маму Альону, маму, яка виховує дворічного хулігана. Вона говорить, що для неї важливо, щоб її син вмів постояти за себе. Але він б'є її, він кидається піском в очі гостям. Для мене теж важливо, щоб мої діти вміли постояти за себе. Для цього важливо, щоб вони бачили приклад сильного батька, тим паче, якщо це хлопчик. Це, по-перше, займалися в якихось секціях, а також розуміли, де варто давати здачі, а де можна домовитись словес. Але підхід Альони настільки жахливий, як на мене, що вона просто виховує бандита і хочеться їй сказати: невже вона хоче, щоб її син сидів у в'язниці? Тому що той, хто порушує правила, отримує за це наслідки. Тим паче для дитини важливо мати рамки, мати кордони, знати, що можна, а що ні, це заспокоює дитину. Альона здалася мені доволі. Ранимою, тому що вона дуже боляче реагувала на критику, але все ж до неї можна і достукатись, вона дослухається до критики, і, в принципі, якщо подивиться вона передачу, я думаю, в неї все буде добре. Дуже цікаві в неї стосунки з чоловіком. Вони не разом, ну вони зберігають один одному вірність, люблять один одного, але чомусь не разом. Тобі можу сказати, що якщо люди хочуть бути разом, вони будуть разом. Якщо люди не хочуть бути разом, вони не будуть разом. Це якась ілюзія. Типу, що вони там люблять один одного. Можливо, її бажання. Ну це вже просто погляд зі сторони. Всієї ж картини ми не бачимо. А ви мені напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка основна риса супермами? От яка повинна бути супермама? От головну рису. визначіть мені, проведемо такий соціальний експеримент, якої якості буде найбільше. І до нових зустрічей!